Слухай, брачо, є задачка. Пацанам із ЗСУ дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить тикати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати. Тачки для ЗСУ. Є, граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт. Тачки для ЗСУ. Заганяємо в гараж, видаляємо пили бруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на ютуб. Десять жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Фавпет, екзибіт буде в шоці. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Технічно обіграє Басюка, удари 2-2. 2-2,